Щасливий порятунок у засніжених Карпатах. Там мало не замерз насмерть турист зі Львову. Чоловік потрапив у снігову пастку на горі Піп-Іван, що на Закарпатті. Туди пішов у так званий соло-похід. Про те, що заблукав, повідомив друзів та навіть зумів передати свої координати телефоном. На пошуки хлопця вирушили волонтери та рятувальники зі спеціальним обладнанням. Шукали кілька годин. Заблукалого знайшли в засніженому наметі. Побачили завдяки світлу ліхтарика. Вивозили чоловіка на спеціальних санях. Ар'є перевезення тривало близько 20 годин. У чоловіка обморожені кінцівки. Зараз він у лікарні.